Добрий вечір. Ну і знову ж таки, Віктор, дякую. До речі, наш ведучий Віктор Шайда. Шановні оплески для нього. І для мене трішечки залишив на запуску, щоб я ще сказав, що окрім оторого на сцені козаки будівлі. Під ваші шалені оплески. Насправді, величезна подяка вам, те, що прийшли, підтримати таку
правильну і потрібну акцію, тому що ми мусимо допомагати один одному. Ну і так само хочу подякувати Сані Якубову за те, що допомагає нам все зібрати до того. За Любов!